Ось це серце знаменує любов Євгена Коноплянки до вболівальників. А ось ця нагорода, навпаки, любов фанатів до півзахисника Дніпра. І, можливо, ви подумаєте про те, що Євген отримав найбільшу кількість голосів вболівальників в першу чергу за своє ім'я, але пробігти відстань у більш ніж 64 метри із середньою швидкістю 30 км за годину і влучити точно у нижній кут воріт – дорогого варте. Як мінімум, відзнаки програми про футбол. Як же напрацювати таку шалену швидкість, Євген ділиться своїм секретом. Лежа вдома на дивані. Віддихаю. А що, віддих – це в першу чергу. Коли віддихнувши мишці, ти готов біжати на всі 100%. На самом деле, мені подобався теж гол Джаджа. Ну, как бы, я би, наверное, кубок йому віддав би. Може, зараз поїхати в Одесу. Ну, він же не в Одесі. Ну, я знаю, ну, може, вернеться за кубком.